Наступне питання стосується знову ж таки трудового законодавства, і, зокрема, з тої самої трудової книги, і запитують вже в цьому випадку наші користувачі про те, як відновити втрачену трудову книжку. Сьогодні, скажімо так, є певні інструкції про порядок ведення і видачі цих трудових книжок. І, відповідно, якщо ваша трудова книжка загубилася, якщо вона має вигляд, який непридатний для використання, ви маєте повне право отримати іншу, отримати дублікат або отримати, скажімо так, такий вкладиш до вашої трудової книжки нової. Але, зокрема, вам в першу чергу потрібно, якщо ви її загубили, звернутися до вашого роботодавця за останнє місце роботи. Звернувшись, він має вам видати нову трудову книжку, тобто дублікат, або, як я вже сказав, вкладиш, і заповнити всі дані, які були в попередній трудовій книзі і які підтверджені вами. Зокрема, для того, щоб внести відомості про вашу попередню роботу, якщо ви працювали, необхідно буде надати всі довідки з попередніх місць роботи про те, що дійсно от ви там працювали. В такий дублікат вписується загальний термін роботи, і відповідно оформляється нова трудова книжка. Знову ж таки, бувають випадки, коли ваші попередні підприємства, на яких ви працювали, вони ліквідовані або реорганізовані, то у випадку реорганізації ви звертаєтесь до правонаступника. У випадку ліквідації також можна звернутися в трудові архіви і спробувати знайти там підтверджуючі документи, які будуть надавати вам право вписати в вашу трудову книжку ваш стаж. Зворотньому ж випадку, якщо немає можливості знайти підтвердження того, що ви працювали в тому чи іншому місці, можна звернутися до суду, і також страховий стаж, цей трудовий ваш стаж можна встановити за допомогою рішення суду. Тому звертайтеся до ваших роботодавців за останнє місце роботи, хай вам видають дублікат трудової книжки, і відповідно також збирайте всі документи, які будуть підтверджувати вашу роботу за всі попередні роки, і будуть вписувати в ці дані вашу трудову нову книжку.